Поставили манометри, зараз зробимо технічне обслуговування обладнання. Працівники групи обслуговування газових регуляторних пунктів та шафових газових регуляторних пунктів, так званих ГРП, ШГРП, Старокостянтинівського управління експлуатації газового господарства Хмельницької філії газмережі перевіряють обладнання на справність. Чоловіками-слюсарями керує майстер-жінка Оксана Печонка. Я в даній організації працюю з 98-го року, але на даній посаді я працюю другий рік, так як я заміщаю майстра, який пішов служити в Збройні сили України. За її словами, опанувати нову ділянку роботи було нелегко. Було важко, але час заставив. У перші місяці дуже було важко, але зараз опанували, їжу з хлопцями. Слюсар Володимир Антонець каже, вперше чоловічим відділом керує жінка. Відносимось до неї добре, вона до нас, слухаємося її, все, що нам каже, ну, робимо, ми її там щось підказуємо трохи, вона нам. За словами майстра, підопічні її слухають. Слухають, де дінуться. Вони привикли до хлопців, але жінка ними керує, нікуди жінка не керувала, але нічого. Вони не скажуть. Не скажуть, це нормально. Оксана розповідає, жінки можуть та навіть мусять замінювати чоловіків, які йдуть на війну, та не на всіх роботах. Всіх не зможуть. Ну, реально, жінка з слюсаром важко буде, тому що крутити це все. Ну, фізично для жінки це важко. Жінка, яка працює в газовому господарстві 40 років і наразі керує службою підземних газопроводів, Галина Чиш розповідає, ніколи не ділила професії на чоловічі і жіночі і впевнена, якщо доведеться замінити чоловіків на всіх ділянках, жінки опанують всі спеціальності. Звичайно, всі наші жінки сильні, мужні, і вони можуть опанувати любу професію. Головне – мати бажання. Цього дня Галина зі своїми підопічними приїхали усунути витік газу в підземній мережі. Слюсарі ставлять на газопровід бандаж, майстер каже, що і як слід робити. Виїхали швидко провели земляні роботи, перед цим попередньо узгодивши з іншими службами. У підпорядкуванні Галини Чиж 8 слюсарів та зварювальників, усі чоловіки. Працівники Леонід Охота та Володимир Панчук кажуть про свого майстра. Жінка з досвідом. Керує файно. Жінок треба поважати, да. А тим більше майстер. Кращого в мене поки керівника не було. Я не льщу, я правду кажу. Я бачив багато керівників. Ну, в кінці життя мені повезло. Хай ще всім так повезе, як мені з керівником. Свою професію Галина, каже, обрала свідомо і не зважала, що спеціальність більше чоловіча. Я якби була батькова дочка, і батько завжди щось ремонтував, і я так придивлялася до цього всього. І, звичайно, коли я поступила і скажу, от так, мамочка, в першу чергу я вам підключу газ в ваше село. І, звичайно, перший вогник загорівся у моїх батьків. Це є моя любима професія, люблю свою роботу, люблю свій колектив. За словами Галини, наразі в українському війську служить їхній колега, з яким тримають зв'язок та допомагають йому. Начальник Старокостянтинівського управління експлуатації газового господарства Олег Савченко каже, 10 газівників з їхнього управління служать в ЗСУ. Все більше чоловіків йдуть захищати нашу державу, і тим більше ми більше розглядаємо варіанти залучення жіночої половини людства до робіт, пов'язаних з обслуговуванням і ремонтом газорозподільних мереж. За його словами, поки немає гострої необхідності залучати жінок до важкої фізичної та небезпечної роботи, та якщо виникне необхідність, жінки замінять своїх колег. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Суспільне новини, Хмельниччина.